Ну що ж, радий вітати вас в наступному випуску, присвяченому проєкту Інжекті. Сьогодні мова піде про наступне, а це світ мостів, новий світанок для взаємодії блокчейнів від інжектів і Eclipse. Що ж, у величезному та різноманітному ландшафті блокчейну залишається одна яскрава перешкода для загального впровадження, а це, як ми знаємо, сумісність. Увійдіть у Вінжектів і Eclipse – дві перспективні організації, які мають намір змінити межі екосистем блокчейнів з допомогою свого остатнього підприємства, тобто Cascade. Тобто, мова піде, власне, про нього, і не гаймо часу, і до справи. Ну що ж, друзі, розпочнемо із такої підтеми. Розкриття Cascade – рішення головоломки Solana. Solana з її унікальною основою програмування, тобто RAS, традиційно була ізольованою, хоча його додатки користувалися власне перевагами мови RAS. Вони здебільшого обмежені власною екосистемою Solana, дотепер, власне, це було гірким обмеженням. Cascade постає як мережа рівня 2 поверх інжектів, діючи як міст для портування програм Solana та розширення їх охоплення в екосистемі Космос. Це не просто технічна вправа, а шлюз для багатьох програм і блокчейнів для взаємодії з раніше недоступними абсолютно програмами на основі Solana. Що ж, наступна підтема така – технічні особливості Rust, CVM і Magic Behind Cascade. Програма Solana на основі RAS знаходить новий дім у Cascade, завдяки власне його сумісності з віртуальною машиною C-Level, тобто CVM. CVM служить стрижнею, що дозволяє додаткам Solana на основі RAS працювати з різними і в різних власне блокчейнах. Це геніальна інтеграція гарантує, що смарт-контракти Solana, незважаючи на їхню контрактну архітектуру, забезпечують власне нативно на інжектів. І в тому числі запускаються. Крім того, з допомогою протоколу EBC, програма з підтримкою каскаду можуть безперешкодно спілкуватися з широкою екосистемою Космос, розширюючи охоплення та функціональні можливості. Оптимістичні зведення пакета не лише для масштабовності. Ключовою основою архітектури Cascade є технічне оптимістичне розгортання. Традиційно використовується для об'єднання багатьох транзакцій в одну. Його корисність у Cascade подвійна. Чому? А ось чому. Хоча в першу чергу тут не йдеться про масштабовність, це гарантує, що міст між різними архітектурами блокчейну залишається надійним, власне, і безпечним. Ця функція стає безцінною, коли розробники Rust переносять свій код із Solana на Cascade. Періодичне врегулювання пакетів транзакцій над Solana, назад до Solana, використовуючи зведення, гарантує, що безпека залишається безкомпромісною і що, власне, є доволі круто. Ексклюзивне тестування та ширші наслідки. Ось така підтема і доволі цікава, про що, власне, поговоримо і, власне, наступне. Інжектів і Eclipse у своєму прагненні досконалості створили ексклюзивну тестову мережу. Це підібране власне середовище надає обраній групі розробників Solana. Тих, хто добре знає інструменти Rust і Solana, можливість писати, тестувати та розгортати в екосистемі Космос. Усе це без крутого навчання пов'язано з власне оволодінням спеціальними інструментами Космос. Хотілося б поговорити про наступне, а це ландшафт можливостей поза Cascade. У той час, як Cascade стоїть як монументальний крок вперед, всесвіт блокчейну вирує власне паралельними розробками. Плани Eclipse Labs щодо Polygon CVM і спроби Nitro перенести програми Solana на Sei підкреслюють спільне прагнення галузі до більшої сумісності та інклюзивності. Отож, друзі, а тепер я пропоную підсумувати вище сказане. Спільні зусилля інжектів і Eclipse, проявлені в Cascade, сигналізують про настання епохи, де кордон є просто конструкціями, тобто просто уявними лініями. У мір розвитку екосистем блокчейну фокус зміщується, ми це розуміємо, з ізольованої розробки на спільне зростання. Гарантуючи при цьому технології дійсно власне реалізують свій потенціал для революції в цифровому світі. Джерело для нашої дискусії було власне взяте із статті The Block. І власне посилання на неї я скину вам унизу під відео. Ну що ж, був радий бути вам для вас корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!